це портрет. Він зроблений із їхнього фото. Це були їхні весільні фото в бункері. Вони більше не бачилися. На волі Валерію чекає її свекруха Людмила Суботіна, мама її загиблого чоловіка Андрія. Ліра-сирота, її виховувала бабуся. На початку грудня вона померла в окупованому Маріуполі. За повернення невістки додому Людмила бореться вже 10 місяців. Я стараюся знайти контакт з усіма, хто її десь бачив чи перебував з нею. Всі кажуть, що вона тримається дуже мужньо. Звичайно, постійно говорить за Андрія. Про їх історію кохання вся Україна дізналась, коли Андрій та Ліра показали свої обручки з фольги на Азовсталі. Після весілля Андрій пішов на бойові позиції і вже не повернувся. Загинув за 2 дні. У цьому відео в бункері на заводі Ліра розповідає про коханого після його смерті. Сказати чесно, дуже хочеться до нього. Але я йому обіцяла. Я йому обіцяла вибратися. Я розумію, що я це маю якось зробити. Щоб зробити все те, що ми планували робити разом. Щоб побачити його батьків, які вважають мене донькою і також дуже сильно мене чекають. Я розумію, що я не маю права зараз опускати руки. Усі 3 місяці, поки Андрій та Лєра обороняли Маріуполь на Азовсталі, вони намагалися тримати зв'язок з Людмилою Миколаївною і навіть змогли організувати їй доставку квітів. Коли був День матері, вони завчасно замовили мені квіти. Я їх отримала 8-го. Андрій загинув 7-го. Я отримала квіти від сина, коли його вже не було на цій землі. Я засушила ці квіти, які змогла зберегти, і це зі мною станеться назавжди, тому що я розумію, що це були останні квіти від сина. У мене перед ним така відповідальність, що я повинна повернути Лєру, щоб вона була з нами, і від того він буде спокійним. Окрім батьків загиблого чоловіка, з полону на Валерію чекають її друзі. З Оксаною Іванець вони познайомились на службі. В мене була змога поспілкуватися з Орестом, це їх прес-офіцер Азову. І він розповів, що вони всі були на Оленівці там, да, і їх ввели на флюорографію, і він її побачив, вони так радісно там помахали йому ручкою, каже, там замучена, стомлена, схудла, але не зламна. Після теракту в Оленівці Валерію перевели до колонії на території Росії. Минулого року був великий обмін жінок, але Лєра тоді не повернулась. Мені тоді телефонували і казали, що Лєра в списках, 100% її поміняють. Але на той момент ми віддали 110 осіб, нам повернули 108 осіб. Можливо, Лєра і була в списках, але з якихось причин її не поміняли. Валерія писала вірші, але майже всі збірки її творчості згоріли у Маріуполі. Людмила Миколаївна перевидала книгу. На обкладинці останнє фото Лєри на Азовсталі до полону. В цьому вірші для мене вся Лєра і усі її почуття до Андрія. Я не буду вам його весь зачитувати, але це такий вірш молитва, молитва заклинання. І в ньому вона пише, що я кажу вам, дерева, бережіть його голову від палючого сонця і очей ворожих. А ти, трава, стелися м'яко під його ногами, щоб кроки були впевнені і перепон на шляху не зустрічали. Ти, земле, не клич його, лише тих, хто бажає йому зла. Тіло Андрія досі не знайдено. Людмилі Миколаївні залишається лише чекати на повернення Ліри і вірити в те, що колись вона зможе попрощатись із сином. Я хочу, щоб мої діти були поряд. Ліра в полоні. Тіло Андрія не привезли. І думати про те, що ти не маєш змоги принести квіти своєму синові – це дуже велике горе. Я йому кажу, синок, я тебе люблю, ти про це знав і знаю завжди. І ми з тобою зустрінемось.
Тепер я тобі буду дарувати квіти. Юлія Жукова, Андрій Шурін спеціально для Радіо Свобода.